Перше запитання було про результати саміту для України. Було ще запитання про результати саміту Європейської політичної спільноти для України. Передусім є оборонні домовленості, це щодо посилення наших хлопців. Є питання перед зимою щодо протиповітряної оборони, проговорили. Не буду зараз йти в деталі, там є позитив. І, мені здається, дуже небезпечна риторика, яка сьогодні є. Ми розуміємо, які лідери цю риторику впроваджують і піднімають. Що стосується ceasefire, спочатку ceasefire, а потім подивимось. Дуже страшний виклик для всіх наших громадян. Спочатку припинення вогню, а потім ми подивимось. Хто такі ви? Ваші діти вмирають? Вони там гинуть, руйнуються ваші домівки. Про що це мова? Хто такі ви? І ми сьогодні, у мене був хороший момент, один. На жаль, в цей момент не всі були присутні, але тим не менш багато країн і багато лідерів. Ceasefire, припинення вогню. У нас було з 2014 року, ви пам'ятаєте, коли окупували наш Крим і частина нашого Донбасу. Закінчилась підготовкою до повномасштабного вторгнення. Це говорить про те, що припинення вогню, коли немає далі гарантій безпеки для України, зрозуміло, в які віримо ми реально, не просто риторичні якісь гарантії безпеки, а ми реально в них віримо, бо вони такі існують. Так ось це припинення вогню, підготовка до продовження окупації України і руйнації нашої незалежності і суверенітету. Ось що таке сьогодні ceasefire. Це називається диванні експерти. По-іншому це ніяк не називається. Люди, які не пережили війну, пережили її в книжках, в кіно і інша історія. Люди, які мають спілкування з Путіним роки, місяці, обійми тощо, але ніколи з ним не воювали. І це і є аналітика без глибокого розуміння війни, наслідків війни і ризиків для себе. Ось що відбувається. Всі чітко розуміють, що просто припинення вогню – це сьогодні модель, яку ми можемо почути від деяких лідерів тут, можемо почути від Бразилії, можемо почути від Китаю. І важливо, що точно ми чуємо це від Росії. Це прекрасна модель для Російської Федерації. Припинення вогню спочатку, а потім інше, треба чітко розуміти, а що таке інше? У нас було припинення вогню, а далі пункт був обмін полонених. Та я хочу нагадати, я не про закінчення війни. Після 2014 року, коли було припинення вогню, навіть обміну полонених не було. Люди в тюрмах, так, хочу нагадати людям, люди в тюрмах 10 років. Після припинення вогню це настала заморозка конфлікту. І коли ми в 2019 році, коли я став президентом, у грудні місяці, домовлялись з Путіним обмін всіх на всіх, ми обміняли 130 людей. Але ніяких всіх на всіх. Всі інші залишились в тюрмах. 10 років. Тому не можна просто сказати так, а потім ми подивимось. Безумовно, це непрофесіонально. Абсолютно. І найстрашніше – невідповідально. Чіткий план повинен бути. Okay, Deutsche Welle next.
in the aisle. Наступний Deutsche Welle. Будь ласка, там збоку. Ксенія Польська, Deutsche Welle. Моє запитання, я саме про це, пане президенте, і хотіла спитати, але ви вже частково відповіли на це питання. Багато не говорив. Але скільки разів ви розповідали або нагадували про те, що відбувалося з 2014 року, скільки разів ви вже казали... Іноді, мені здається, 2014 разів, як мінімум. Але моє запитання, це ж не перший раз ви нагадуєте про цю історію, не перший раз ви кажете, що ці аргументи, про які нам сьогодні також тут прем'єр-міністр Угорщини багато казав, він казав ceasefire, ceasefire, ceasefire. Що вони відповідають на ваші аргументи? Які відповіді ви чуєте? А мені здається, що вони не відповідають. Я чесно вам кажу. При всій повазі до думки кожен лідер має право, але дуже важливо, знаєте як це, мати право, але не пропагандувати це право, тому що ти починаєш мати вплив спочатку на своє суспільство, потім на інших, а потім ти тут decision maker раптом. Decision maker – це той, хто може зупинити війну. Якщо ти зараз не можеш зупинити війну, і не можеш 10 років це зробити, ти не decision maker. Ти просто розмовляєш красиво. Цього мало. Ceasefire пропонує, наприклад, вам лідер, який проти України в НАТО. Уявіть собі цю, це, як сказати, не можу знайти, це нонсенс і дисгармонія. Чому? Тому що йде ceasefire тоді, коли держава, яка в війні, особливо яка жертва, знає, що у неї будуть гарантії безпеки. Тому лідер, який пропонує завершення, припинення вогню, але виступає проти гарантій безпеки, просто оратор.